Відповідно до рекомендацій Міністерства освіти та науки України, в закладах освіти було припинено освітній процес та оголошено канікули на 2 тижні. Проте навіть в таких умовах колектив Міжнародного гуманітарного університету не залишається осторонь складної ситуації, що склалася в країні. Мобілізувати сили та задіяти усі можливі ресурси заради допомоги захисникам України та медичним закладам Одеського регіону. Такою була головна мета позачергового засідання вченої ради МГУ. В нашій країні дуже складна зараз ситуація, і Міжнародний гуманітарний університет не міг стояти осторонь. І хочеться відмітити, що президент Міжнародного гуманітарного університету Сергій Ківалов звернувся до вченої ради університету з пропозицією надати допомогу у вигляді медикаментів, медичних засобів для шпиталю Державної прикордонної служби України Південного регіонального управління. Мені хотілося б сказати, що одноголосно всі члени вченої ради Міжнародного гуманітарного університету підтвердили це рішення, прийняли це рішення, і сьогодні ми працюємо з нашими партнерами, тому що, ви знаєте, у нас в складі нашого університету є медичні факультети, і ми вже на протязі багатьох років працюємо з нашими партнерами, мережами аптек, і вони сьогодні збирають всі необхідні медикаменти, які потрібні для Державної прикордонної служби України. Хочемо відмітити, що Міжнародний гуманітарний університет з розумінням відноситься до того, що відбувається в нашій країні. Ми також займаємося волонтерською діяльністю. Сьогодні ми все, що ми можемо зробити, ми робимо для громадян міста Одеси, ми робимо сьогодні для прикордонників, і цілий ряд соціальних ініціатив наш університет сьогодні реалізовує. Завдяки налагодженому співробітництву з провідними фармакологічними компаніями, не дивлячись на усі складнощі, Міжнародному гуманітарному університету вдалося за короткий термін закупити необхідні медикаменти для Одеського військово-медичного клінічного госпіталю Державної прикордонної служби України. Враховуючи великий обсяг, медичні засоби направлятимуть до госпіталю кількома партіями. Перша з них вже відправилась за призначенням. Хочу від лиця Державної прикордонної служби України Південного регіонального управління вас подякувати, сказати, що в ці тяжкі часи ви з нами, ми всі разом, ви допомагаєте нам відбивати цю збройну агресію і разом ми переможемо. Слава Україні! Слава Україні! На засіданні вченої ради також було прийнято рішення максимально задіяти потужний медичний потенціал Міжнародного гуманітарного університету. В МГУ сегодня три огромных подразделения медицинского направления. Это отделение стоматологии и фармации, это отделение медицинский факультет громадского здоровья, физиотерапии, эрготерапии и реабилитации. На сегодняшний день принято решение предоставить полностью необходимый перечень медикаментов, медицинских приспособлений для госпиталя пограничных. Также провелись переговоры с военно-медицинским клиническим центром Южного региона и принято решение. Все доктора, они военнообязанные, при нуждах и необходимости помочь как врачи, как медицинский персонал, военным госпиталям, медучреждениям, мы все как один встанем на помощь и будем выполнять всю необходимую работу в режиме того персонала, который непосредственно работает в этих подразделениях. Следующий момент. Хочется отметить, что принято решение о помощи гражданскому населению. Сегодня в онлайн-режиме, сегодня доктора полностью укажут свои мобильные телефоны, доктора различных специальностей, те, которые могут либо по мобильной связи, либо в онлайн-режиме, либо в электронно-почтовом формате проводить консультации, переговоры, помогать пациентам в таком виде, в таком масштабе. То есть на сегодняшний день никто из нас, ни один из среднего медперсонала, у нас сегодня учатся и фельдшеры, медбратья, медсестры, в том числе и врачи различных специальностей, хирургических, терапевтических, врачи МЧС, все готовы прийти на помощь в том необходимом объеме, который только предполагается. То есть мы сегодня не вдалеке, а мы сегодня в одном строю. Допомогу готові надавати не лише військовозобов'язані лікарі, а й студенти-медики старших курсів. Молодь демонструє активну громадянську позицію та прагне зробити свій внесок в одну велику справу разом зі своїми викладачами, серед яких доктори та кандидати медичних наук.
Нужно отдать должное нашим студентам, и хочу выразить им огромную благодарность и спасибо. Некоторые из них, которые могли покинуть стены общежитий, скажем так, и наш город в том числе, уехать домой, но эти люди имеют среднее медицинское образование, они остались специально с той целью, что если понадобится помощь, они также встанут на путь оказания этой медицинской помощи. Это наши студенты, которыми мы очень гордимся. Студенты одесситы поддерживают эту позицию также. Окрім допомоги медичним персоналом, Міжнародний гуманітарний університет пропонує задіяти свою медичну інфраструктуру. У нас в МГУ работает широко, скажем, профильная клиника, где принимают различные специальности и консультируют. Учитывая сегодняшнее наше положение, все доктора работают в онлайн-режиме. Никто, скажем так, не покинул своих пациентов, и спасибо, пациенты не покидают нас. Мы оказываем помощь. Если надо, мы выезжаем на дом пациентам. Значит, да, у нас есть палата интенсивной помощи, но учитывая, что пока медицинские учреждения справляются с задачей оказания неотложной помощи тяжело больным, тяжело пострадавшим, мы пока не задействованы в полном объеме. То есть, если понадобится и занять нашу клинику для оказания помощи, наша клиника готова предоставить палату интенсивной терапии для этих нужд. И, в общем-то, на сегодняшний день ни одно обращение к нам за помощью медицинских учреждений не прошло просто так. Мы всем помогаем и, скажем так, реагируем на это молниеносно. Зазначимо, що разом з тим університет оперативно запустив відразу кілька соціальних проєктів з надання медичної допомоги одеситам. В эти тяжелые минуты для всей страны, для нашего любимого города, для нашей любимой Украины, факультет медицины и громадского здоровья Международного гуманитарного университета прикладывает максимум усилий для оказания консультативной помощи всем верстам населения, как взрослым, так и детям. Мы организовали дистанционные консультации по аспектам терапевтического профиля, по оказанию помощи детям с различными заболеваниями, заболеваниями дыхательной системы, с заболеваниями аллергическими. Ведь не секрет, что сейчас очень многие врачи ограниченно доступны, и многие пациенты испытывают потребность именно в такой ежедневной помощи. Поэтому я думаю, что такое онлайн-консультирование с помощью звонков, с помощью email, с помощью мессенджеров поможет нашим пациентам справиться в эти тяжелые дни с их заболеваниями. И этим, безусловно, мы надеемся, внесем вклад в здоровье нашего населения, и этим мы поможем нашей стране справиться с такой тяжелой ситуацией. Більшість хворих сьогодні не можуть потрапити на прийом до лікарів. Проте актуальними продовжують залишатися питання ковід-інфекції та пульмонології. К сожалению, за военными сводками мы забыли про то, что есть пандемия ковид, она, к сожалению, никуда не делась с нашей земли, и такие больные постоянно обращаются и к своим врачам семейным, это касается, опять же, и взрослых, и детей, поэтому не будем забывать про это, не будем забывать про эпидемический режим, будем продолжать носить маски в общественных помещениях, что было главным требованием санэпидрежима, и, опять же, при необходимости наши специалисты, которые имеют большой опыт работы с ковид-инфекцией, в том числе в стенах нашей клиники, готовы ответить на любые вопросы, касающиеся и самой инфекции, и профилактики, и терапии при уже развившемся заболевании. Сьогодні також гостро постала потреба у соціально-психологічній підтримці і супроводі цілих соціальних груп, а особливо дітей. Безусловно, населению требуется и психологическая поддержка, так как практически все люди сейчас находятся в состоянии стресса, и совместно с факультетом психологии мы оказываем помощь и психологическую, это помощь людям, которые требуют совета, требуют просто обычного разговора, может быть, им не хватает в какое-то время кого-то, кто бы их выслушал, кто бы мог оказать им хотя бы вот такую вот минимальную психологическую поддержку, поэтому в этом аспекте мы также предлагаем пациентам наших специалистов, оказывающих данный вид помощи. Важливою у ці дні також є допомога вагітним жінкам. Лікарі Міжнародного гуманітарного університету готові надати акушерські та гінекологічні консультації. Очень важным моментом является консультирование
беременных и женщин, которые родили деток в эти дни, потому что, ну, это наверняка не секрет, беременные испытывают особенный стресс, и правильное ведение беременности в этот период, правильное ведение раннего послеродового периода, правильное консультирование новорожденных также является залогом их успешного развития. И мы рады, что на нашей кафедре акушерства и гинекологии и педиатрии сотрудники оказывают высоко квалифицированную консультативную помощь именно такой категории пациенток, это беременные женщины. В любой момент профессор завкафедры может с ними быть на связи, и они могут получить высоко квалифицированную, качественную консультацию по характеру течения беременности. Так, опять же, не секрет, что не все женские консультации сейчас доступны для многих пацієнток. Ще однією ініціативою університету стало надання консультацій з питань стоматологічної допомоги. Факультет стоматології та фармації в ці скрутні часи організовує щодобове та 24 в режимі 24/7 чергування в стоматологічній клініці з адресою Академічна 30 нашої університетської клініки, створеною почесним громадянином міста Одеси академіком Киваловим Сергієм Васильовичем. В цій клініці працюють як і досвідчені фахівці, лікарі-стоматологи, які є викладачами нашого університету, так і студенти, що допомагають, які є одеситами, залишилися в Одесі і приймають участь в програмах соціального напрямку. Можна отримати будь-яку допомогу стоматологічного напрямку. Якщо у вас болить зуб чи є якісь проблеми іншого характеру, зараз, враховуючи ситуацію нервозності, деякі хвороби загострюються, до того ж і похолодало на вулиці, це теж сприяє розвитку стоматологічних захворювань. В клініці постійно чергує наша адміністрація, головний лікар Чуглак Леонід Дмитрович, професор, який також може надати консультацію будь-якому із громадян Одеси. Щоб отримати консультацію з питань стоматологічної допомоги, звертайтеся за номером телефону 067 700 97 28. Психологічна допомога діє за номером 067 762 04 78. З питань акушерської гінекологічної консультації, консультації вагітних та загальнотерапевтичної консультації телефонуйте 067 484 31 49. А для отримання консультації з питань ковід-інфекції, пульмонології та захворювань дитячого віку надсилайте ваші питання на пошту svrublevskaya2000@ravlik.gmail.com.